Президент Володимир Зеленський запросив папу Римського Франциска до України, а також закликав допомогти зі звільненням полонених. Нині триває офіційний візит президента України та першої леді до Ватикану. Вони вже провели аудієнцію з понтифіком. Найголовніше, про що говорили, це мир на українській землі. Глава нашої держави наголосив, що Святий Престол міг би відіграти важливу роль у цьому питанні. Також попросив сприяння задля звільнення наших полонених на Донбасі, у Криму та Росії. Натомість папа навіть назвав Зеленського президентом миру. Володимир Зеленський подякував папі Римському за допомогу українцям, які постраждали на Донбасі, і запросив його в Україну, адже тут він має велику підтримку і довіру.